Отже, панове, пропоную про це поговорити. Не встигли, власне, встановити всі ці інсталяції. Як, власне, завершилось все тим, чим завершилось? Пан Сергій, ви безпосередньо є одним з основних учасників всієї цієї акції на Алеї Героїв Небесної Сотні. Що збурило безпосередньо вас? Чим видались так вам, ну, не такими ці інсталяції? Чому вирішили розтрощити? Чи намагалися в юридичній площині якимось чином вирішити це питання і, в принципі, добитись того, хто давав дозволи, хто за що відповідав? Ну, послухайте, в цілому, на моє особисте переконання, будь-яка ностальгія по Савку є трошки неадекватною, тому що давайте ж тоді увесь історичний концепт розглядати, давайте згадувати ГУЛАГ, Голодомор, репресії, давайте згадувати спробу знищити українську націю на протязі майже 100 років. І давайте робити це як культурний урок, як інформаційний якийсь посил. А брати ось такий вибірковий момент і знову труїти людей, свідомість людей, я вважаю, ковбасою по 2,20, апаратами з водою та таким беззаботним дитинством у вигляді цих металевих машинок, ну, це вже відбувалось. Це дійсно маніпуляція, повна маніпуляція от свідомістю, розповідаючи про те, що не такий вже і злочинний радянський був режим, не таке вже це наше і погане минуле, чого про нього і не згадати. Для мене це просто, ну, от виходить за межі будь-якої нормальної нормальної людини, адекватної людини. А робити це на Алеї Героїв Небесної Сотні, ось це вже аморально. І те, що заявляють в Офісі Президента, що це нібито з часів Київської Русі і по сучасну Україну відбувалися інсталяції, ну так це ж не зовсім правда, там нічого такого не було, там була ціла алея, виключно ось цих пострадянських таких мафах невеличких, пострадянських інсталяцій. І юридична площина, так, відбувалась. Ми викликали двічі поліцію, ми дзвонили, я особисто дзвонив в благоустрій і питав, чи є дозволи, чи є якісь причини, підстави, за яких це тут відбувається. Приїжджала поліція, кажуть, ми тут слідкуємо за порядком. Приїжджала слідчо-оперативна група. Дозволи хтось вам показав? Так, нема дозволів. Прийшла група, питає у будівельників, а чого ви тут красите, що робите? Вони, ну, нічого, не стали відповідати. І у поліції ось миттє зникли усі права, їх обов'язки, і вони просто стали теж німими спостерігачами. Ну, і ви прийняли рішення все поламати просто. Не так. Приїхав Кличко і каже, так, це повністю все незаконно, на це не було дозволу ані у КМДА, ані у благоустрою, тому наказ буде це все знести. Ми, звісно, вирішили допомогти літнім людям, працівникам благоустрою, все це обережненько скласти, щоб ми знову не затягнулись у таку бюрократичну рутину, щоб це не відбувалося ще тиждень. Тому це все склав, поклали і стали чекати працівників благоустрою. Але дочекались два автобуси поліції, які почали арештовувати і дуже жорстко, неспіврозмірно жорстко затримувати хлопців. Порвали одному зв'язку на одній руці, іншому просто розбили голову. Станом на зараз їх відпустили, кулаками. Наскільки я розумію.